Приготуємо дуже ніжні налезнички з сиром та вишнею, запечені в духовці. Виходять справді неймовірні. Для млинців в тарілку вбиваємо 2 яйця, додаємо цукор, дрібку солі і за допомогою вінчика перемішуємо до однорідності. Далі вливаємо трішки молочка, всипаємо борошно і знову перемішуємо. Особисто для мене найкращий варіант приготування млинців – це спершу зробити тісто густим і далі, вливаючи молоко та окріп, доводити його до потрібної консистенції без грудочок. В кінці вливаємо розтоплене вершкове масло і знову добре перемішуємо. Смажимо млинці на середньому вогні з двох сторін до золотавої скоринки. Для начинки до кисломолочного сиру додаємо яйце, всипаємо цукор та цедру лимона, добре перемішуємо. Далі кожен млинець ділимо на 4 однакових частини і на кожну частинку викладаємо по одній чайній ложці начинки. Додаємо розморожені ягоди вишні та закручуємо млинці саме так, як я показую на відео. Готові налиснички викладаємо у форму для запікання, кожен шар обов'язково щедро перекладаємо шматочками вершкового масла. Зверху також додаємо вершкове масло та накриваємо форму фольгою. Ставимо в духовку та запікаємо приблизно від 40 хвилин до 1 години. Готові налиснички виходять дуже і дуже смачні. Обов'язково спробуйте і ви. Смачного!